У Тернополі попрощалися із 45-річним солдатом Володимиром Жмудом. Він служив командиром гранатометного відділення у 93-й механізованій бригаді «Холодний Яр». Про це повідомив офіцер обласного центру комплектування Владислав Солтис. За його словами, загинув Володимир 21 вересня під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Ярослав Заводовський розповідає, Володимир служив під його командуванням у роті охорони центру комплектування та соцпідтримки. На початку цього року він добровільно перевівся у бойову частину. Він мав право на відстрочку і він не хотів, служив, продовжував служити, після чого, після більше, ніж півроку служіння з нами, він пішов в бойову частину. Він був дуже чітким, правильним, добрим, він прекрасно виконував покладені на нього обов'язки. І він був надзвичайно хорошою людиною. До служби в армії Володимир Жмуд був підприємцем, займався будівельними роботами. Про це розповіла його тітка Марія Ріпа. Жінка приїхала на похорон племінника з Ірпеня. Мені вчора сказали, от ми бігом квитки шукали. Я просто телефонувала родичам і питала, це правда? Невже це правда? Ну, зараз важко з цим змиритися, важко повірити. Тут, бачите, такий він родився 21 червня. 21 квітня його відправили в район бойових дій. І 21 вересня Царство Небесне він віддав життя за нас, з вами, за нашу державу. За словами Марії, у Володимира Жмуда залишилися батьки, дружина, син та донька. Поховали бійця на Алеї Героїв. Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль.